Розповсюджувати психотропи, шукати клієнтів, сімейний бізнес. Чоловік та жінка віком 28 та 29 років створили у месенджері канал з продажу наркотичних засобів та продавали їх в Одесі, розповсюджуючи закладки. До того ж, пара вийшла на регіональний та всеукраїнський ринок, збуваючи наркотики за допомогою пошти. Щомісячний прибуток зловмисників від розповсюдження наркотичних та психотропних речовин становив 300 тисяч гривень. Під час обшуку у помешканні пари правоохоронці вилучили амфетамін, екстазі та мобільні телефони з адресами, за якими чоловік жінку відправляли посилки з наркотиками, а також пістолет невідомого походження. Біла амфетамін, кольорові пігулки, оксиди. Потребляєте ли ви наркотичні средства, психотропні вещества? Канабіс. Через бутилку і відро водне. Ко мені зайшли домой оперативна група, вместе з спорт і... Узнали у мене, що я тут, чим я тут займаюся. В рамках провадження, розпочатого за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, речові докази поліцейські направили на експертизу. Наразі вони встановлюють канал постачання наркотиків до фігурантів. Вирішується питання про оголошення правопорушникам підозри в незаконному придбанні, зберіганні та пересиланні з метою збуту, а також незаконному збуті наркотичних засобів і психотропних речовин та обрання запобіжного заходу. Процесуальне рішення щодо зброї буде прийматися після надходження результатів експертизи. Зазначу, боротьба з наркозлочинністю у регіоні триває. Зокрема, у Білгород-Дністровському районі, згідно з постановою суду, цього тижня спалили кущі маку, канабіс, амфетаміни, метадон. Речовини поліцейські вилучили під час обшуків у рамках 12 кримінальних проваджень. Дехто з громадян виробляв, купляв та зберігав наркотики для власного вживання, а інші готували пакунки для продажу. Правоохоронці закликають громадян повідомляти про відомі факти наркозлочинів та адреси їхнього збуту на спецлінію 102 до територіальних відділів поліції або у чат-боту Telegram Stop Narcotic.